Наш кавовий партнер ОЗ «Кава». В умовах карантину працюємо у форматі «Take-away». З собою не лише кава, а й класний настрій. Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. На 9 каналі прогноз погоди вихідного дня. Чого чекати мешканцям Дніпра та області 23 і 24 січня, послухайте зараз. Субота в обласному центрі мінливо-хмарна і волога. Температура повітря плюс 2-4 градуси, але відчувається поки як 0-1. У неділю сонячно, але в першій половині дня можливий невеликий дощ. Південно-західний вітер роженеться до 10 метрів за секунду, і тому буде враження, ніби стало холодніше. Насправді на градуснику буде від 1 до 6 градусів тепла. Атмосферний тиск обидва дні у межах норми. Марганиці, Нікополь, діставайте парасолі. В суботу дощитиме цілий день, в неділю накрапатиме. Але буде і сонце. Температура повітря 23 січня 4,7 вище нуля, 24 – 5,8. Жовті води і Кривий Ріг. Вам дощів пришлють у другій половині суботи надовго, а в неділю – епізодично. Температура повітря 23 січня – 3,7 вище нуля, 24-го – 4,8. Вітер південний з поривами до 11 метрів за секунду. Вологість висока. Павлоград, Кам'янський, Новомосковськ. У вас похмуро, волого і туманно. В суботу без опадів, температура повітря плюс 4,7 градусів. У неділю дощик в обідню пору. Нормальний атмосферний тиск і температура повітря 4,9 тепла. Але не дивіться на градусник, вірте собі, і нам відчуватися буде як 0 плюс 3. Теплолюби радіють плюсовим температурам. Але будьте обачні, відлига зриває з дахів льодяні гулі та бурульки. Тримайтеся подалі від будинків. Але від прогулянок утримуватися не варто. На те вони й вихідні, щоб виходити на свіже повітря. Гарного всім відпочинку. Бувайте! Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисно воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!